Доброго дня! Вітаю вас в країні мистецтва. Ми починаємо наш урок. Ми з вами на уроках обговорювали престижність професії дизайнера. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – це дизайн промисловий. Але ж спочатку хочу нагадати вам найбільш цікаві види дизайну, з якими ми вже з вами знайомі і з якими ми будемо знайомитися в майбутньому. Графічний дизайн – це проєктування знаків, логотипів і символів. Веб-дизайн – це проєктування оригінальної структури веб-сайту. Інформаційний дизайн, нанодизайн, дизайн рекламний, фотодизайн, футуристичний дизайн і дизайн ландшафтний – це озеленення садових ділянок, благоустрій території. Що таке промисловий дизайн? Це процес проєктування промислових об'єктів, який охоплює дуже широке коло об'єктів від дрібниць до високотехнологічних виробів. Дизайн комп'ютерної техніки, засобів зв'язку, транспортний дизайн є найбільш відомими видами промислового дизайну. Його об'єктами є побутова техніка, взуття, одяг, автомобілі, механізми, знаряддя праці і аксесуари. Спочатку хочу запропонувати вам переглянути відеоролик і перейти до практичної частини нашого уроку. Thank you.
живемо з вами за розкладом, контролюємо свої дії в межах часу. Створити ескіз годинника, намалювати, вирізати і зробити фото. Чекаю на ваші роботи. Бажаю вам здоров'я. До зустрічі!